Вітаю всіх телеглядачів. Сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» будемо говорити про фестиваль «Брама», який розпочнеться в Івано-Франківську вже 1 жовтня і триватиме до 7 жовтня. Фестиваль «Брама» – це міжнародний фестиваль фентезі, який включає понад 50 різноманітних подій. Про них і не тільки ми поговоримо з нашими гостями. Я вітаю в нашій студії Юлія Кміта-Ферен, співорганізатор фестивалю, і Мирослав Кошик, голова журі цього фестивалю. Вітаю вас. Ви готові вже до фестивалю? Юля, ми готові до фестивалю? Практично готові. Ну, насамперед, давайте скажемо глядачам, це вже другий Івано-Франківську цей фестиваль. Концептуальні якісь відмінності порівняно з тим, що було торік, є? Чи тільки покращення, тільки модернізація? Ну, побільшало, скажімо так, івентів, як тепер називають, тобто подій, так, півсотні різноманітних подій. Хотілося було б більше, але все ж таки, ну, є і фінанси, і бюджет, і дуже багато накладок. Проблема в тому, що 7 днів фестивалю. Минулого року було лише 2, а тепер на кожен день треба робити якісь події. І вони, слава Богу, є. От, наприклад, і ми маємо різноманітні, абсолютно, події від розважальних до наукових. І це дуже радує. Крім того, що концептуальної різниці нема і бути не може, тому що це тематичний фестиваль фентезі, література під стилем фентезі. Ось. А все решта, я знаю, Юля, які в нашій різниці. Ну, додались набагато багато інших напрямків, яких у нас не було. Це кіно, того року у нас не було, косплей, концерти, церемонія закриття буде досить великою в драмтеатрі, набагато більшою, масштабнішою. Дитячі програми, дитячі фільми, дитячі розважальні заходи, багато іншого. Косплей, це ж перед ефіром з'ясували, це коли одягають на себе костюми героїв фентезі і буде хода по місту, так? Я розумію. Так, буде хода по місту. І це косплей, це дійсно, коли люди вбираються там Гаррі Поттером. Чи... От минулого року ми пробували це робити, так, але минулого року це було таке дійсно, ми так перший раз робили, то було так, ну, знаєте, якось так ще незвично, ще... І то всі щось дівчата, прийдіть в костюмчика. І всі дівчатки як один прийшли відьмочки. Ніби як з Гаррі Поттера, щось такого плану. З цього року, сподіваємося, буде якась різноманітня цих подій і більше костюмів, не знаю. Там, то просто цікаво, весело. Люди деколи хочуть вбиратися в шкіру іншої людини. І тому, це, можливо, цей косплей якраз відповідає якимось тим бажанням людини трошки себе змінити. Це як Хеллоуін чи щось інше, з такого плану, косплей оце. Ну і загалом фестиваль, напевно, показує, що в Україні дуже багато людей, які люблять фентезі, різноманітне фентезі, люблять так, писати, люблять так, читати, знімати. От власне, правда, що коли ми минулого року це починали, тому що я знаю по світовому досвіді, що література фентезі в всьому світі є, ну, на перших місцях всюди, тому що це цікаво. Це підходить усім, від діточок до стареньких, так, до кого завгодно. А у нас в Україні вона вважається якоюсь дивною, вважалася, сподіваюся, добрами, якоюсь літературою другого плану нецікавою. Чому? Ну, чому вона так вважалася? Напевно, тому що коли вона набувала свого поширення, а це ми говоримо 50-60 роки 20 століття, в нас був що? В нас був комунізм, так? І соцреалізм. Так, соцреалізм і це... О, от, як, що? Це ж соцреалізм. Треба писати про Павку Корчагіна. Які там замки, дракони, які там щось, феї чи що завгодно. І понині зберігається та тенденція, що деякі люди, ну, скажімо так, не зовсім західного способу мислення, думають про фентезі як про щось легковажне. Хоча, наприклад, продажі книг говорять різне. От, наприклад, серія «Гаррі Поттер» – це типовий приклад дитячого магічного фентезі. Вона продалася примірниками десь понад 500 мільйонів екземплярів у всьому світі. 500 мільйонів екземплярів. Наприклад, «Володар кілець» – «Lord of the Rings», так? Толкіна, якого, напевно, також всі знають. Три книжки – 250 мільйонів екземплярів. Це тільки ті, що враховані. Фактично, це тільки Європа і Америка. А там десь далі – Африка, Радянський Союз – то невідомо. От, наприклад, зараз всесвітньо відомий серіал – це «Гра престолів». Так, це також фентезі. Типовий приклад низького темного фентезі. І воно ж збирає мільйони. І це ж спонукає людей і дивитися, і писати, і читати. Саме тому фентезі в нас розвивається. Тому що, що минулого року було багато робіт. Перепрошую. Що цього року було дуже багато робіт, так, Юля? Так. От якраз про роботи ми поговоримо трошки пізніше, але я ще хочу зачепити тему зіркових гостей. Тут настільки цікавий широкий список, різні автори. Насправді, аж розкажіть, будь ласка, як чи складно було їх запросити взагалі до Івано-Франківська і Івано-Франківська як столиця фентезі? Окей. До речі, у нас, я кажу, одна велика проблемка. Чуть-чуть з датами. Тому що щойно завершився Львівський форум.
І в Дніпропетровську починається наступний. І тому багато людей, які мали бути, просто фізично не встигнуть приїхати, але дуже хочуть. Тому що я був на форумі і розмовляв з багатьма людьми, відомими письменниками, і вони дуже хочуть тут бути, але не всі зможуть, але багато хто буде. Наприклад, напевно, зараз одна з самих відомих письменниць в стилі фентезі – це є Дара Корній. Вона буде тут, буде мати зустріч з читачами. Там. Брати Капранові, яких всі люблять, бо вони дуже цікаві такі люди. Вони хоч і не пишуть фентезі напряму, але вони будуть тут і будуть писати. Буде Володимир Алінів, відомий письменник, який пише в стилі фентезі. Будуть письменники, чому міжнародні? Будуть письменники з Польщі, там, з Білорусі. Причому, увага, жодного слова російською мовою ніхто не скаже. Оце було з самого початку. Ми всі, організатори і ті, що задумали цей фестиваль, це має бути література українською мовою. І все має бути українською. І, до речі, я дуже радий, що багато авторів, вони такі російськомовні, але змушені писати українською. Ось. І це треба. Приємно. Правда? Так. І це приємно. Тому що бо досить вже. Ми тільки українською мовою. Або, скажімо так, любою, але не перепрошую російською. Ну так. Ось таке. Буде багато письменників. Буде дійсно там, якщо ви зайдете на Фейсбук, хештег Брама, там повна програма фестивалю є, і можна ознайомитись, хто там буде. Бо я дійсно, щиро кажучи, навіть всіх не пам'ятаю. І не тільки письменники, і актори, режисери, актори, буде ще й кіно фентезі. Так, 15:30 в понеділок, це буде ніби представлення фільму «Брама», так буде Ірма Вітовська буде, так? Ні, не буде. На жаль, Ірма не змогла приїхати, але так, частина команди «Брами» приїде. Ірма вже була в Івано-Франківську з цим фільмом, але це символічно відкривати фестиваль «Брама» фільмом «Брама». Так, і тому ми всіх запрошуємо 15:30 в понеділок прийти, вхід безкоштовний, як і більшість наших подій. Ми старалися зробити безкоштовним для того, щоб побільша кількість людей могли долучитися і подивитися на фестиваль. Тому в понеділок всіх запрошуємо на «Браму». Крім команди фільму «Брама», у нас приїдуть дружина Кузьми Скрябіна, також багато інших режисерів, акторів, які з задоволенням долучилися цього року вже до «Брами». Буде Роман Луцький. Звичайно, заставою, без нього ніяк. Українське фентезі. До речі, прийти куди? В кінотеатр «Люм'єр», звичайно. Вся наша кінопрограма зосереджена в нашого партнера кінотеатру «Люм'єра», які щиро нас прийняли, ми дякуємо їм за це. І ну, тепер давайте до творів. Дуже цікаво, насправді, які твори пишуть. Ви, голова жорі, скільки ви їх взагалі почитали? Та вже десь коло тисячі, напевно, якщо говорити за 2 роки. Це оповідання, це повість? Та ні, це оповідання. Суть в тому, от якщо ми давайте поговоримо про літературу трошки, тому що там організація, там, то Юля більше знає, більше про літературну частину фестивалю. У нас в Україні, на жаль, існує така тенденція, що молоді автори-початківці відразу сідають за роман. Відразу. От треба написати роман. І, звичайно, нічого путнього не виходить. Тому що перед тим, як написати роман, потрібно написати хоча б 10-15 хороших оповідань. Мало того написати, ще зробити так, щоб десь їх та й опублікували. Розумієте, щоб вони були популярними. Ось. І тому саме фестиваль оповідань є ключовим для становлення автора, як явище. Ось, наприклад, минулорічний переможець, я знаю, що він був, скажімо, невідомим чоловіком, а зараз він дуже популярна фігура. Він вже опублікований, він вже там йде далі, щось пише далі, якийсь чи роман, чи повість, я не знаю. Це дає поштовх. І оповідання, в усьому світі оповідання є популярними, тому що це є дійсно те, що ти можеш сказати коротко, ясно всім. Роман – це річ трошки інакше, вона більша, вона, можливо, є якимось підсумком твоєї роботи. А в нас от всі, от 20 років вже я пишу роман. Треба писати перше оповідання. Фестиваль фентезі «Брама», він якраз є тим ґрунтом, на якому, де автори можуть присилати свої оповідання і публікувати їх, причому ще й гроші отримати, преси ж грошові, тому що все ж таки ми живемо, починаємо жити в нормальному світі, де грошова винагорода, чи, скажімо так, матеріальна винагорода є основою того, що ти робиш, того, що ти живеш. Тому що давати грамотки чи дарувати квіти – це вже пройшло. Людина повинна бути напряму зацікавлена. Чому на Заході письменники можуть жити за свою роботу, за
продукт своєї праці, а в нас бідні письменники мушуть ще працювати хто по університетах, хто не знаю де. Ну, розумієте, чи може покинув студіях, чи де завгодно, різні роботи. Тобто бути повністю письменником, присвяченим своїй роботі, в Україні дуже важко, тому що це не зовсім оплачується. От, але треба це робити, щоб було інакше. Треба, щоб люди могли читати. Для того треба писати цікаве. Цікаве те, що йде для всіх, те, що подобається усім. А фентезі цікаве для всіх, тому що воно дійсно таке, є можливість втекти з цього світу, десь в інші світи собі помандрувати, забути за тарифи, за все решта. Ось і так далі. І куди тікають? От ви почитали 1000 оповідань, переважно що? Трохи менше, бо цього року я там були ще й читали до мене люди, щоб ніби я друге коло. Так, щоб відсіяти то, що вже потім, знаєте, бо не раз люди щось таке пишуть, що потім спати не можна. Ну, буває і таке, але нічого, пишуть. То пишуть, пишіть. Ну, куди тікають? В основному у нас, от наші українські письменники, дійсно можна зробити вже висновок, дуже люблять от втікати в якісь темні міста з якимись таємницями. Так званий піджанр міського фентезі, коли щось там відбувається, вилазить, хтось там когось пожирає, краде. Оце дуже люблять. Ще дуже в нас, от в Україні, люблять ще отаке фентезі, от як називається високе фентезі. Тобто створити світ з богами, з творіннями, і там щось там відбувається. Оце люблять. І, до речі, ще дуже люблять, о, що мені, що я дуже хочу, щоб розвивалося далі, фольклорне фентезі. На жаль, хотілося б більше. Є. Я хочу, щоб люди в нас розвивали нашу українську міфологію. Бо тому що на початку ХХ століття це було почалося, але потім світова війна одна, потім совіти, потім друга світова, і це завершилося. Говорити зараз про вивчення української міфології, українських легенд, ну це зараз сміливо сказати, що йде якийсь процес вивчення, цього бракує. І люди на основі тих стародавніх легенд, переказів, вони намагаються писати якісь ті оповідання, можливо, навіть роман. І це добре, і це добре. І це добре, тому що це потрібно розвивати. У нас міфологія, якщо копнутися, вона не є бідніша, скажімо, міфології Великобританії там, і так далі. Просто вона мало розроблена. І люди пишуть на цю тему. Скажімо, там. До речі, було пару фентезійних оповідань про місто Івано-Франківськ. Ось. Вампіри там були? Ні, вампіри не були, там відьми були. А вампіри – то вже не фентезі. Вампіри – то вже хорор. Про вампірів фентезі не пишуть. Відьми там були якісь такі. Було про Карпати, було пару оповідань. Ну, таке, багато було. Перемогли, я думаю, достойні. Що мені подобається, що цього року рівень виліз. Рівень взяв та й виліз. І це не може не радувати. І люди пишуть дійсно цікавіше, бо головне все ж таки, головне для літератури – це читабельність. Це читабельність. Ти повинен відкрити, сісти, прочитати. Не змучуючи себе. Так, тому що дуже багато речей змучують нас. А література повинна нас навіть трошки і розважати. Ліпше розважати, ніж навіть вчити. Бо деколи за Радянського Союзу казати, що література має що? Учити, наставляти, так? Там герой, там якийсь тебе веде там, до світлого майбутнього. А чому просто не відкрити цікаву книжку, почитати з кавою собі десь? Тримати задоволення. Правда? Тримати задоволення. Ось. Так що пишуть багато, і теми такі дійсно цікаві. Фактично, фентезі має 18 підвидів, і там лише декілька не було вставлені. Них. Тобто різноманітні, від дитячого, підліткового, до міського фентезі, до високого фентезі, до магічного. Ось. Ну, реально, люди пишуть різноманітно, і це дуже радує. А взагалом переписали з яких регіонів? З усіх, України, з інших країн? З усіх, навіть з Криму. Навіть з Криму. Харків, Київ, Дніпропетровськ, Дніпро, інше тепер. Крим, Львів, дуже Франків, звичайно, там, з усіх. Тобто вся Україна абсолютно покрита. Деколи навіть видно по стилістиці написання, що це написано, скажімо, десь в Полтаві або в Черкасах. Ось от опис там цього, що відбувається. Ну, видно, класно. Це дійсно гарна ідея, щоб вона тільки існувала далі, все класно. Тому що вся Україна, тільки читаєш і видно, всю Україну як на долоні. Ось. Особливо то навіть радує, що люди з Криму пишуть. Українською мовою. Це чудово. Ну, 7 днів фестивалю, різноманітні події, зокрема, в тому числі, так розумію, і дискусії. І щодо фентезі, от назва одної дискусії чи просто події називається «Чому не треба писати як Толкін?». Власне, чому саме як Толкін і чому не треба? Тому моя ніби буде така дискусія, вівторок в книгарні є. Ну, якщо глядачі вже дивляться, то безумовно, що, напевно, мало
є таких, хто не знає, хто такий Толкін. Так? Відомий англійський письменник, який вважається фактично батьком сучасного фентезі. Бо і до нього писали фентезі, скажімо. Можна навіть Едгара По, чи навіть нашого Гоголя, чи, перепрошую, Леся Українка, лісова пісня, це що таке? Це є фентезі. Це є фентезі. Це прекрасне фентезі. Але самі канони зробив він, і всі його знають. І дуже багато людей, тому що екранізація чудова. Книги відірватися неможливо. Ну, реально, неможливо. Всі хочуть писати, як Толкін. Але цього ніколи не вийде. Тому що, щоб писати, як Толкін, треба мати його долю, його біографію і його науковий потенціал, який здобути в умовах навіть не то, що незалежної української освіти, навіть сучасної західної освіти, фактично неможливо. Тому що в нього був інтелект і ерудиція, буквально не можна назвати, хто ще міг би бути от настільки розумною людиною, як він. Він створив ж декілька мов. Просто взяв і створив. Ви можете створити мову, пишете роман. А він створив декілька мов, декілька, якими можна спілкуватися. Розумієте, він розробив цілий світ, він написав, можна сказати, навіть таку, як я називаю, бо я колись писав якісь там речі по ньому, Біблію для ельфів, з точки зору ельфів, ну не людей. От в нас, ну, в християн спочатку було слово, так? І це слово є основа нашої культури, нашої сутності як людей. Він вигадав народ ельфів, де спочатку була музика. І з цього всього, з цієї концептуальної різниці, він виводить світ той ельфів. Це ж, ну, це геніально, просто це геніальна річ, а писати не можна дійсно, бо треба мати його долю, щоб писати так, як він. От і все. Ну там буде багато ще про що говоритися. А чому, але власне, чому не писати як Толкін, чому не як Джон Мартін? Тому що не вийде так писати. Треба взагалі не вийде писати як хтось. Треба писати по-своєму. Правильно, треба писати так, як ти бачиш. От, до речі, про Толкіна. Стівен Кінг, ще один великий письменник, він пише в жанрі хоррору, так, жахів. Але в нього є дуже одна гарна фентезійна штука, яка називається «Темна вежа», такий цикл з декількох романів. І він дуже успішний, цей письменник, Стівен Кінг, напевно, також всі знають. Але він казав таке, коли я замислював свою «Темну вежу», я був молодим. І я хотів писати як Толкін, я почав писати, а потім я забув, відкинув. І почав писати «Темну вежу», вже коли мені було там 40 років, перед, ну, за 35, здається, років, чи 30, вже пізніше. І я зрозумів, яке щастя, що я не почав її писати, коли я був юним. Тому що я би нічого, крім повтору Толкіна, не зробив. Я пожив, я пописав, я зробив щось інше, я досягнув слави на іншому ґрунті, і аж тепер почав писати свою сагу. Ось так він сказав. Це Стівен Кінг сказав. Тобто... Звичайно, темну башту не можна порівнювати з «Володарем кілець», це «Небо і земля», але темна башта також є дуже популярний цикл таких фентезійних романів Стівена Кінга. Тобто ми дійшли до висновку, що фентезі – це насправді література зріла, література дорослих людей, дорослих авторів, які вже мають досвід і мають що сказати. Чи ні? Чи це дитячі казочки? Ні. Коли ти хочеш писати сагу, вже от, давай вже таку, на 1000 сторінок, то вже треба мати трохи вже так, досвід попередній. А коли ти хочеш написати якусь повість чи оповідання, будь ласка, можеш писати і в 15, і в 16 років. Просто починати треба з малого. Так, починати треба з малого формату. Оповідання найкраще. Це от. І це дуже, дуже прекрасно, що є дійсно це фентезі-фестиваль, який от дозволяє людям за гроші, бо призи хороші. І дуже прекрасно, що він саме в Івано-Франківську. Так. Звичайно. Не було спроби ще десь перетягнути, можливо, давайте зробимо його мандрівним. Ні, насправді є дуже багато пропозицій по Україні для нас, щоб ми провели його в іншому місті. Так, до нас постійно звертається на протязі цілого року. Але ну, ми вирішили, це буде Івано-Франківськ, звичайно, ми ж боліваємо за своє місто, і це нормально. І тому тільки тут. Для мене взагалі сенсу нема кудись. Я думаю, так, це франківсько, це франківсько. Це має бути фішка франківська така, своєрідна, якщо вийде все так, як ну, планується, і надалі. Ну, знаєте, всі ми живемо під Богом. Ось. Та й таке от. Ви вже десь задумаєтеся, наступного року потрібно ще більше, ще краще, ще вище планку піднімати. Ну, та будемо думати, доведеться. Доведеться. Дайте пережити цей давайте фестиваль, цей, та, проведемо фестиваль пережимо, і тоді будемо переживати слідчі. Дійсно, цілий тиждень подій, хоч ну, насичений буде подіями, і то переживається, щоб все пройшло добре, щоб гості не скучали. Прийде ж багато людей.
Ось, готелі... Дуже багато приїде, готелі переповнені. Тобто, якщо дозняти зараз місце десь в готелі, уже складно. Тобто, люди їдуть, туристи їдуть, люди їдуть дивитися Івано-Франківськ, не тільки на фестиваль, тому це дуже приємно і це дуже відповідально. І ми до цього дуже відповідально відносимося, та? Тому переживаємо. Ну, а Івано-Франківськ не треба нікуди їхати, ми вже тут, ми вже живемо в серці фестивалю. Я думаю, який з часом складе конкуренцію Львівському форуму книговидавців. Дай Бог. Та, дай Бог. Якщо на одному жанрі фентезі, бо Львівський форум – це ж всі жанри, то буде люкс, значить нормально. Значить нормально. Головне, що в нас є кому писати, є кому читати, є кому проводити фестивалі. Будемо стежити за подіями. Отже, 1-7 жовтня в Івано-Франківську міжнародний фестиваль фентезі «Брама». Бажаємо успіху і письменникам, і гостям, і акторам, і режисерам. Дивимося, вболіваємо, захоплюємося, мандруємо в світ фентезі, чи це цікаво, повчально. Повчально і просто це гарно і весело. Мирослав Кошик, Юлія Квіта-Ференц були гостями нашої студії. Дякую глядачам, які нас дивилися. На все добре і залишайтеся з Галичиною.